любі учні, згадайте про співочу поставу, а це рівна спинка, розправлені плечі, дихання на опорі і активний виразний ротик. Першу співанку, яку ми сьогодні згадаємо і разом заспіваємо, я впевнена, ви швидко впізнаєте за мелодією. Ось вона. Підказую. Впізнали, так? Це співанка про наші вправні рученята. Права, ліва. Друзі, назавжди співаємо разом. Права, ліва, друзі, назавжди. Права, ліва, будуємо мости. Права, ліва, шиють голочками. Права, ліва, керують літочками. Права, ліва, сплелися у тинок. Права, ліва, закрилися в замок. Права, ліва, втомились і упали. Права, ліва, під вушком спочивали. Згадали, а тепер повторимо з рухами. Ось так, рученята, складайте. Разом зі мною співайте. Права, ліва, друзі, назавжди. Права, ліва, будуємо мости. Права, ліва, шиють голочками. Права, ліва, керують літочками. Права, ліва, сплелися у тинок. Права, ліва, закрилися в замок. Права, ліва, втомились і упали. Права, ліва, під вушком спочивали. А тепер заспіваємо швидко-швидко, з максимальним прискоренням. Беззвучно, внутрішнім голосом, лише ротиком, але швидко.
паучка, який не просто повзе, не просто з павутиння свою ниточку плете, а ще й голосно сміється. Ось так, на відкритий звук «А». Ха-ха-ха-ха-ха. На посміхаючийся звук «І». Хей-хей-хей-хей-хей. І на округлий звук «О». Хо-хо-хо-хо-хо. Заспіваємо про павучка разом. Трішечки швидше і з рухами. Ось так у нас сміється сонечко. Ось так у нас повзе павучок. Ось так він плете павутинку ниточкою вгору, вниз. І, звичайно, сміється. Ну що, готові? На занятті музичному спати не можна. Будемо його будити. А допоможуть нам у цьому наші чарівні флейти, на яких ми згадаємо мелодію програшу з нашої нової пісеньки. Ось як вона лунає. Кожну нотку. Розпочинається мелодія програшу з нотки сі бемоль. Внутрішня дірочка першим пальчиком лівої руки теж закрита. Ось наш сі бемоль. Ось як він лунає. Повторіть зі мною. Наступна нота ля. Ось її розташування. Ліва рука, внутрішню дірочку, першим пальчиком все ще тримає закритою. Нотка ля, ось як вона лунає.
Наступна нотка. Нотка до, два. Ось її розташування. Внутрішня дірочка першим пальчиком лівої руки все ще закрита. Ось як нотка до, два лунає. Повторіть разом зі мною. Далі граємо послідовність ноток. Сі бемоль, ля, соль, фа. Ось як ця послідовність лунає. Послухайте. Повторіть зі мною. А тепер швидко. І ще раз. Зберемо всі нотки у одну мелодію. Нотки з мелодії нашого програшу всі згадали. Тепер поєднаємо цю простеньку мелодію з акомпанементом. Але спочатку продуємо флейти від зайвої вологи. Так, приготуємо перший звук сі бемоль. І вперед разом зі мною, будьте уважні. Кавер «Вихід є». Повністю його заспіваємо у нашій наступній відеозустрічі. Тож, до нових пісень! Па-па!